Заступник начальника управління, начальник відділу організації медичної допомоги населення. Департаменту охорони здоров'я Оксана. Рукунець Ручан Оксана Миколаївна. Ну, щодо випадків захворюваності на кір в селі Шевченково Кирівському районі, можу сказати, що перші випадки захворювання почали реєструватися 18-19 січня, коли до лікувальних закладів звернулися діти, хворі з підозрою на кір, в кількості 14 осіб, які були не щеплені проти кору. Станом на 21 січня було прийнято рішення дворових обходів мешканців села Шевченково з метою виявлення хворих або людей, які хворіють на кір і ще не звернулися за медичною допомогою. Було зареєстровано 48 осіб з підозрою на захворювання кір. Це діти шкільного та дошкільного віку. Всі 48 дітей не щеплені проти кору за релігійними переконаннями. У даний час 46 дітей перебуває на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейного лікаря та лікаря-педіатра. Двоє дітей переведені на лікування в інфекційну міську лікарню міста Одеси у зв'язку з ускладненням кору та коровою пневмонією. На сьогоднішній день стан оцінений їх як середньої важкості та важкий. Вони отримують лікування в повному об'ємі. Хочу нагадати, що єдиним і важливим методом захисту вас та вашої дитини від такого висококонтагіозного захворювання, як кір, це виявляється вакцинація. На сьогоднішній день вакцини КПК достатньо у великій кількості і в районах, і в місті Одесі. Всі лікувально-профілактичні заклади готові зробити щеплення. Для цього потрібно лише звернутися до свого сімейного лікаря, лікаря-педіатра, дати згоду на проведення щеплення та зробити щеплення. Нагадаю, щеплення – це єдиний захист вас та вашої дитини від кору.